Старший інспектор з особливих доручень зв'язків з громадськістю департаменту патрульної поліції Києва Євген Мамушкін розповідає, проєкт «Сусідська варта» створений для безпеки мешканців житлових будинків. Програма успішної взаємодії якраз складається із комунікації, із самої взаємодії, коли всі учасники – це громада, поліція та місцева влада, громадські організації – відкриті до спілкування, відкриті до взаємодії, діляться ідеями, діляться інформацією між собою, готові до конструктивного діалогу та спільних дій, проактивності. Тернопіль – 14-те місто України, де діятиме проект, повідомила головний інспектор відділу зв'язків з громадськістю Департаменту патрульної поліції Ксенія Капітанська. Наша задача – максимально донести інформацію, який інструментарій потрібен для цього, який алгоритм запуску цієї програми, що для цього потрібно, щоб стартувати і так далі. В Тернополі дуже є потужний такий момент для старту – це коаліція громадських організацій, яка фінансово готова підтримати перші ОСББ, які захочуть в себе запровадити цю програму. Участь у програмі взяли 20 осіб, серед них і голова ОСББ, що на вулиці Київська, 7, Володимир Виваль. В принципі, основною такою задачею є зараз на даний момент закуплено відеоспостереження, відеокамери 15. Відеокамери хочемо встановити також для безпеки нашого будинку. Капрал патрульної поліції міста Тернополя Ольга Савик каже, на тренінгу дізналась, як потрібно організовувати співпрацю із об'єднаннями співвласників багатоквартирних будинків. Насамперед, позитивні враження, якась нова тема, шляхи вирішення проблем, як активізувати громаду суто ОСББ, зацікавити, і щоб вони мали якийсь намір, як захистити так і своє майно, і допомагати поліції. Член громадської організації «Центр громадського моніторингу та аналітики» Ірина Білик розповідає, як впроваджуватимуть проект у Тернополі. Це буде поки що теоретична частина, а потім ми вже будемо проводити конкурс міні-проєктів для ОСББ, виберемо 5 найактивніших з них, спільно з ними попробуємо запустити саме цю сусідську варту, ну і потім вже, як наслідок, подаруємо їм відеоспостереження для того, щоб мотивувати їх розвивати далі своє ОСББ і власну безпеку. Ще в наступному у нас планується ще 2 тренінги, але вже на інші теми, можливо, там медіація, права людини, щодо там законодавства, можливо. Але вже будемо дивитися по потребах самих учасників, на їх запит. Ну і десь також вони такі короткочасні будуть, не на 2-3 дні, а на день, оскільки люди, ми розуміємо, на роботах задіяні, а так вони зможуть приділити свій час, навчитися чомусь новому і запустити в себе такий цікавий проєкт. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини.